Європейська дорога, нова бруківка, заміна комунікації, оновлені фасади і покрівлі, а ще невеличкий фонтан. Такою площу Петефі обіцяють зробити за 2 роки. Колись на місці площі Петефі було невеличке болото, селянський ринок і кілька невеликих будов. А серед них і готель «Чорний орел», де зупинився знаменитий угорський поет, на честь якого вже за часів Незалежної України і назвали центральну площу міста. Площа неодноразово змінювала свою назву – від Болотної і до Ринкової, Масарика, Міклоша Горті, Сталіна, Воз'єднання, поки в 90-х роках її не назвали іменем Шандора Петефі. А ось так виглядала ця площа ще 2 роки тому. У 2015-му тут демонтували бруківку і взялися за розробку проекту оновленої площі. І от зараз розпочали її реконструкцію. Досі більшість ужгородців не знає, як виглядатиме історичний центр міста в майбутньому. Проте мають свої побажання з цього приводу. Щоб не було цих машин тут, щоб було як раніше. Тихо, спокійно, уютно. Сквер був в порядку, люди могли спокійно віддихати. Новшества, которые приносят некомфорт людям, это уже занадто. І щоб уся площа не була викладена бруківкою, як це заплановано, а щоб, власне, була дорога і якась частина бруківки. Так, щоб був хороший асфальт, по суті, щоб добре машини їздили. Ухожений парк, так, щоб у нас, в принципі, дивилися за ним, щоб, там, не знаю, квіти якісь додали, там, щоб листя цього не було. Ну, може, поставили якийсь міні-майданчик для дітей. Вже третій день дорога з одного боку площі перекрита, і там ведуться підготовчі роботи. Вже з наступного тижня сюди планують завести техніку, яка необхідна для виконання робіт. Безпосередня заміна комунікацій триватиме близько 2 місяців, але відновити дорожнє покриття цього року не вдасться. Так як відновлення покриття в цьому році на цій участці буде неможливим, відновити рух в цьому році ми не зможемо тут. Так, і таким чином ми не зможемо перейти на наступну сторону. Тобто порядок буде такий, навесні відновлення покриття з цієї сторони і перехід тоді вже на наступну сторону, там будуть зроблені всі роботи. Загалом реконструкція площі Петефі триватиме майже 2 роки і загальна її вартість складає понад 11 мільйонів гривень. Роботи виконуватимуться в 3 етапи. Там буде всюди бруківка, як і тротуарна зона, так і проїжджа частина. Проїжджа частина буде відновлена старою бруківкою, яка була ще до цього часу укладена, а тротуарна зона буде вже в новій бруківці. Основною причиною реконструкції площі стала необхідність заміни комунікацій. Кінцевий термін завершення робіт тут точно не називають, проте обіцяють, що в кінцевому результаті історичний центр міста виглядатиме ось так.